На цих кадрах видно, як шукають попутку у напрямку Кам'янця-Подільського. Жителька села Правдівка, що на Ермолинеччині, Євгенія іноді приїжджає до міста на закупи. Каже, просить сусіда, коли той їде на авто до міста, взяти її з собою і забрати назад. Людям дуже тяжко, тому що от як їхати? І треба, якщо треба. От чоловік вже від нового року, йому треба аналізи здавати. Немає як їхати. Хмельничанка Надія чекає на родичів, котрі завезуть її у село Магничівка, що у Ярмоланецькому районі. Каже, туди до карантину був один приватний рейс на день. Мене моя машина зараз забере, я сяду своєю, ну як, родичі мене заберуть. У мене бабушка живе, старенька бабушка, то я їду до неї. Туди і назад, от заїду, завезу її харчі і вернуся назад. Це її самої машини. Бабушка старенька, на зиму я її забираю до себе. 90, вона ще мені город сапає. Часто їздить в село пенсіонер Микола з Хмельницького. За його словами, іноді доводиться стояти годину, щоб хтось зупинився та підвіз у потрібному напрямку. Одна машина з 50 може стане, а може і сотні. Водії є різні на маршрутках, теж можуть не брати. Та таке діло. Щодня на роботу до обласного центру їздить на авто з села Нижні Вовківці Іван. Каже, дорогою підвозить людей до міста і назад. Додає, що дотримується санітарних вимог. Підбираю завжди людей, бо ж людям немає як добиратися. Автобуси, транспорт не ходить. Люди всі в масках, бо я зразу, коли беру людей, запитую з людей, чи є їхні власні маски, так стараюсь не брати. У мене є в автомобілі, звісно, маски запасні на всякий випадок, якщо вже не буде в людей. Продовження заборони на регулярні пасажирські перевезення вважає несправедливим перевізник з Хмельницького Сергій Говоровський. Чому сьогодні одним можна працювати, можуть заробляти, а законні перевізники, водії, диспетчера, касири сьогодні сидять вдома і не можуть заробити собі власне на життя. В контексті автобусів невеликої місткості до 8 чоловік, яким сьогодні не потрібно ніякі дозвільні документи, на них не розповсюджуються жодним чином ці обмеження. Боротися з нелегальними перевезеннями легковими авто юридично неможливо, каже заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Ткачук. З приводу нелегальних перевізників дійсно, у нас там вже виїзди деякі здійснювалися, і заходи з поліцією здійснювалися. Реально те, що відбувається через бла-бла-кар на легкових автомобілях, то притягнути до відповідальності, на жаль, сьогодні неможливо в рамках тієї нормативно-правової бази. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.